Добрий вечір, дорогі друзі. Сердечно вітаю вас на концерті Київського симфонічного оркестру і хору. Наш колектив приготував для вас вечір французької духовної музики під родою Вікторії Кочаковської та Сергія Голубничого. Перед початком концерту хотів би передати слово для привітання і молитви старшому пасторові цієї прекрасної церкви Віталію Володимировичу Козаковському. Доброго вечора і доброго здоров'я всім тим, хто прийшов, хто є в цьому залі. Ми раді привітати вас. Хочу подякувати вас, перш за все. Хочу подякувати тим, хто прийшов. Тому що нещодавно, на минулому концерті, ми бачили деякі переміни, деякі були такі моменти, які розхвилювали нас в нашому співчутті до Ледженсена, до його дружини. Але ваш прихід, ваше перебування ось тут, це свідчення того, що ви підтримуєте і цей колектив, і цих музикантів, і цих хористів. І взагалі, це свідчення того, що ви хороші люди, що ви гарні люди, що ви люди, які не лише любите глибоку духовну музику, а ви любите взагалі всіх і кожного. Ось такими, я думаю, повинні бути щирі українці. І я думаю, що на таких українцях, моральних, добрих, сердечних, і буде будуватися наша держава. Але сьогодні концерт цікавий, величний, духовний концерт. Ви знаєте, що в наших концертах в основі і в церкві музики, співу і взагалі нашого всього відчуття – це Господь, це Ісус Христос, це той, хто любить всіх і кожного. І який свою любов доказав на Голгофському хресті, коли він помер за нас, коли ми ще були грішними. Тому прошу вас, давайте встанемо і помолимося. Господи Бог наш, ми щиро дякуємо тобі за те, знову, за те, що знову цього вечора ми можемо зібратися разом. Ми дякуємо, що ми можемо бачити один одного. Ми, Господи, раді і налаштовані слухати цю глибоку духовну музику, класичну музику, музику міжнародну, музику, яка лунає по всіх країнах світу, і кожен народ, кожна нація по-своєму висловлює свою духовність, свою моральність і свою любов. Господи, дякуємо тобі, що всі ці люди, які прийшли, це добрі і щирі люди. Просимо благослови цей концерт музикантів, хористів, нехай прославиться Господь. І згадуємо також того, хто був дорогий і близький нашому серцю на протязі багатьох років. Весь Женсон, його дружина, там, де вони є, в тій далекій країні, Господи, в усіх їх обставинах, підтримай, благослови, пошли твоє здоров'я. І нехай прославиться Господь в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.
Thank you.
Дорогі друзі, ми розпочинаємо другий відділ нашого концерту. Габріель Коре, реквієм, диригент Сергій Головничий. Thank you.